закінчення нашого зібрання перед молитвою я прочитаю тільки два місця виборочного Божого Слова і скажу головну думку, і хочу, щоб вона, щоб ми розсуждали над тим. Так як від сьогоднішньої неділі до наступної нас особливий тиждень. В цих днях ми будемо особливо на стражі стояти, переглядувати своє життя. Так багато ми Божого Слова чули в сьогоднішніх зібраннях, щоб нам приготуватися до участя в трапезі Господнім і бути достойними учасниками. 12 розділ Євангелія ста Луки. Я читаю виборочно. 17 вірш і 18. І он розсуждає сам собою. Я беру під увагу ці слова. І он розсуждає сам собою, розсуждав сам собою. Що мені делать? В утрішньому собранні звучало це слово, що мені делать? Зробити правильний вибір. Правильно поступити. Повторюю, і он розсуждав сам собою, що мені делать? Некуда мені собрати плодов моїх. І сказав, вот що зделаю. Друге місце я читаю теж Луки, 18 розділ. Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе. Перше місце, головне слово я взяв під увагу. Он розсуждав сам собою, що мені делать, а после сказав сам себе, хоча я і Бога не боюсь, людей не стежуть, но как это вдуванні. Не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не проходила больше докучать мне. Я не буду поширюватися про прочитане місце. Перше місце про багача написано, в якого уродила нива, і він розсуждав сам собою, що мені делать, вибор який зробити. І він сказав сам, сказав, вот що зроблю, зробив рішення. І рішення було неправильне, тому що сказано йому, він на майбутнє говорив, йому було сказано, безумний, всю ніч душу твою візьму до тебе, кому останеться то, що ти заготовив. Друге місце я прочитав, бідна вдова приходила до судді, просила про защиту, і він їй все відмовляв. Але так, як вона йому надокучила, часто приходила, довгого часу не хотів, а потім сказав сам собі. Бога не боюсь, людей не стежу, защищу. Сказав сам собі. Значить, ми можемо розсуждати самі з собою, пережовувати те, що ми чули, духовну їжу, все, щоб воно пользу нам принесло. Розсуждати самі з собою ми можемо сказати самі собі. Хто сказав блудному сину, як правильно поступити? Він стояв в безвихідному ситуації. Що робити? Голодний, обдертий, біля свиного корита, і тієї їжі, що їли свині, йому не вдавалося брати. Хто йому сказав, батько не міг позвонити, не було телефонів. Прийшов себе, сказав. Він говорив сам собою і зробив правильно, знав, що зробити. Правильно сказав, встану, пойду к отцу моєму. Закхей правильно рішив. Він знав, що йому треба робити, ніхто йому не сказав, Христос йому цього не казав. Він розсуждав, він побачив, він зробив правильне рішення, і він сказав, кого обідив, четверо роздам, а половину імені мого роздам нищим. І той митар, який в храмі стояв там вдалі, цього фарисея, який впереді стояв, він зробив правильний вибір. Подивився на себе, осознав, прийшов в себе і сказав, Боже, будь милостив ко мені грішному. Я хотів би, щоб в предстоящі дні, після нашого вечірнього служіння, кожного дня ми розсуждали самі собою, переглядали себе. Написано, іспитувайте самих себе іслідуйте. Є правило. Таке положення ми можемо робити. Одним псалом ми співаємо, когда молитву я творю, і з Богом в серце говорю. Оцей розговор, коли ми бачимо себе, знаємо, що зробити, правильний вибір зробити, правильно сказати,
правильно прийти в молитві перед Господом, і відповідь прийде, звільнення прийде. І Христос сказав до Закхея: нині прийшло спасіння дому Симеону. Хай нам Господь тому допоможе, щоб не бути слухачами забивчими, але розтворити вірою, але зробити правильне рішення, розсуждати самим собою, переглянути своє життя і, як Бог продовжить життя, прийти в служіння без всякого осуду, а мати дерзновення, бути достойними учасниками цієї відьмої заповіді. Схилим коліна, в молитві подяки, прийдемо перед Господом.